Наталія Блажук записує до зошита слова італійською. Жінка більше 40 років відпрацювала фармацевтом і розповіла, завжди мала хист до вивчення мов. Коли вийшла на пенсію, вирішила надолужити знання. До цього її також спонукали рідні. Життя в дітей так склалося, що вони уїхали за кордон. Для того, щоб я з ними могла спілкуватися, внучка ходить в 6 клас Неапольської італійської школи. Мені стало трошечки стидно, що я не можу з нею спілкуватися. На столі Наталії Блажук кілька зошитів. Один із них, розкреслений кольоровими маркерами, розповіла подарунок від онуки. Коли я задумала йти на курси італійської мови, мені внучка переслала шпаргалку. Вона розукрасила це все для того, щоб людина, яка на пенсії, могла орієнтуватися скоріше і геть перевод мені дала. Аби вільно спілкуватися з друзями, які живуть за кордоном, прийшов на лекцію з італійської мови Сергій Красюк. В Європі норма для більшості людей знати мінімум 4 мови. Будь-яка європейська домогосподарка спілкується вільно мінімум 4 мовами. А я подумав, а чим я хуже? Італійську мову в університеті третього віку, що працює на базі Хмельницького міського терцентру соцобслуговування, викладає Лія Березюк. Сеньора Лія, сі подіри. За освітою жінка – математик-програміст. Досконало розповіла, знає італійську, бо займалася з викладачами і самостійно, а ще жила в Італії і спілкувалася з носіями мови. Я завжди стояла біля, або за кафедрою, або біля дошки, і це все робила. Да, у мене і голос поставлений, і все останнє, ви розумієте? Я це все можу робити. Я прийшла у нас в центр і кажу, у вас немає італійської мови, вас ніхто не веде, а можливо є такі студенти майбутні, які б хотіли її знати. На лекціях Лія Березюк використовує різні форми і методи навчання. За один курс, розповіла, планує підготувати слухачів до вільного спілкування італійською. Далі поглиблюватиме їхні знання. Не забуває викладачка і про домашнє завдання. Все те, що ми проробляємо на лекції, все те вони мусять вивчити. Може так трошки, кожен вечір, по чуть-чуть. Трошки-трошки, за якимось там справами. Ні, ви знаєте, за якимось справами, де працюють руки, голова завжди вільна. Вчимо «бонджорно», «пчао». Разом з італійською мовою в університеті третього віку, який розпочав навчальний рік, безкоштовно можна опанувати ще 23 науки людям з інвалідністю, пенсіонерам і внутрішньопереміщеним особам пенсійного віку. За словами завідувача відділення Хмельницького терцентру соцобслуговування Олександра Ковальчука, нині там навчаються близько 400 містян. Самі популярні факультети – це у нас основи володіння оргтехнікою, тобто комп'ютери, як ми називаємо їх, та основи володіння смартфонами. Зараз люди дуже сильно потребують, скажімо так, навичок з мобільними телефонами. Набір до університету третього віку триває. Також, каже Олександр Ковальчук, там шукають ще викладача основ володіння оргтехнікою. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.